Двох співробітників російського посольства в Берліні видворили з країни і оголосили персонами нон-грата. Про це повідомили в німецькому МЗС. Дипломатів підозрюють у причетності до вбивства громадянина Грузії наприкінці серпня цього року. Злочин скоїли в парку поблизу Бундестагу і офісу канцлера. Убитий Зелімхан Хангошвілі був польовим командиром під час Чеченської війни, а 2008-го воював на боці Грузії під час російського вторгнення до Південної Осетії. Убивця поцілив Хангошвілі в спину і в голову. Зловмисником виявився росіянин. Його згодом затримала поліція. У Кремлі причетність до злочину заперечують.